Щодня і щохвилини на кожного з нас випадає шалений потік інформації. До традиційних медіа додались соцмережі, месенджери та чат-боти. І ми дуже часто не розуміємо, що ж відбувається насправді. Будемо розбиратись із цим, аналізувати, думати, співставляти. Будемо кликати компетентних експертів у політиці, економіці, культурі, медицині і навіть у футболі, в якому розбираємось ми всі, але експерти все ж краще. Які події нас, українців, найбільше зачепили, як то кажуть, заживе цього тижня? Черговий пакет військової допомоги від США як передумова для контрнаступу та деокупації Криму. Зернові угоди. Чи працюватиме обрана схема експорту зерна? Бути чи не бути пам'ятнику Катерині в Одесі? Бавовна у Криму, а Булгаков у шкільній програмі. Про що говорили та сперечалися соцмережі? Сполучені Штати цього тижня оголосили про виділення чергового пакету фінансової допомоги Україні. Це буде вже 18-й пакет фінансування за президентськими повноваженнями. Цього разу сума складе 1 мільярд доларів. Новий пакет включає, зокрема, ракети для систем «Хаймарс» та ППО «Насамс», снаряди для гаубиць, 1000 джавелінів та сотні протитанкових систем. Експерти говорять, що допомога від союзників – це важливий фактор, який відіграє, напевне, ключову роль у підготовці контрнаступу Збройних сил України на півдні чи сході. Так вважає і авторитетний військовий експерт Валентин Бадрак. Днями Пентагон анонсував безпекову допомогу Україні в 1 мільярд доларів. Чому в цьому пакеті передбачається саме велика кількість боєприпасів, а не комплексів? Ну, почати треба з того, що боєприпаси – це фактично є основою, це така собі їжа для всіх систем збройових. І коли ми будемо мати боєприпасів набагато більше, ніж нам потрібно от сьогодні і зараз, то це означає, що ми можемо мати певні переваги і певні можливості для здійснення якихось заходів. Тобто я натякаю фактично на те, що йдеться про підготовку до контрнаступу, забезпечення контрнаступу. Щоб відбувся контрнаступ, треба, щоб відбулися забезпечення на різних рівнях нанесення ураження. Від поля бою, там 3-5 кілометрів, до там тактичної глибини. І нарешті оперативно-тактична глибина – це до 300 кілометрів. І, власне кажучи, тут якраз привід згадати, що удар по Криму, який відбувся цього тижня, це фактично от знищення військової бази в Сакі. Це фактично є прикладом того, як нанесено вогневе ураження на оперативно-тактичну глибину. І я абсолютно не виключаю, що це було зроблено оперативно-тактичною ракетою «Атакумс», яку, в принципі, Україна давно просила і давно чекала. Також в пакет допомоги входять 20 артилерійських систем, 1000 ПТРК «Джевелін», 50 броньованих медичних автомобілів. Чому саме така номенклатура продукції обрана? Ну, почнемо з медичного забезпечення. Мені здається, що тут американська сторона просто враховує, підходить до питання забезпечення України як всебічного забезпечення Збройних сил. Всебічного для контрнаступу. Якщо брати джавеліни або протитанкові комплекси, то це зброя поля бою. Це дуже важливо, тому що під час пересування, безумовно, буде зіткнення з різноманітною технікою, з броньованою технікою. І тут, якщо брати ближню дію, то протитанкові там гранатомети – це ближня дія. Якщо брати взагалі дію відстань 2,5-3,5 кілометри, то це якраз такий розумний протитанковий комплекс «Джавелін», який працює за принципом «вистрілив, забув». І це можливість, це перевага технологій, це можливість знищувати російську бронетехніку, тим більше, що бронетехніка, як вони самі жаліються зараз, вона не озброєна системами такого активного захисту. А чим наразі Україні важливі системи ППО «Насамс»?
То чому в цьому пакеті допомоги ми отримуємо боєприпаси до них, тобто ракетні комплекси, зенітні ракети, а не самі комплекси? Ну, почати, напевно, треба з того, що NASAMS – це система американо-норвезька. І розробляла її американська компанія Raytheon і норвезька компанія Kongsberg. І ці технології належать двом країнам, і ці комплекси так само належать двом країнам. Партнери тут об'єдналися в виконанні своїх рішень, і Україна з одного боку отримає NASAMS, очевидно, від однієї з країн-партнерів, а від Сполучених Штатів отримає, власне кажучи, ракети для цих комплексів. Дві батареї – це те, що, власне кажучи, на одному напрямку, на одній ділянці, якщо йдеться про звільнення півдня, то це, в принципі, може нам забезпечити достатньо серйозні перевагу серйозну в тому, щоб вражати літаки або гелікоптери, або навіть балістичні цілі, тобто ракети, які може російська сторона випускати, в тому числі з бомбардувальників стратегічних або дальньої авіації, навіть зі своєї території. Тому це дуже важливе прикриття контрнаступу, і взагалі це дуже важливі системи, які можуть нам серйозно допомогти. І це перший випадок, коли американці йдуть на те, щоб передати нам такі технології. А як наразі може і потрібен працювати оборонно-промисловий комплекс України у стані, коли ми очікуємо на ленд-ліз та іноземну допомогу взагалом? Ну от ситуація яка зараз? Збройні сили цілком і повністю зосереджені на отриманні західної техніки. І імпорт зараз він вимушений, тому що треба забезпечити, щоб фактично вибити ворога, щоб не допустити того, щоб він просувався вглиб України. І тому зараз цілком виправдано те, що Збройні Сили майже повністю орієнтуються на те, що завозиться нам у якості імпорту. Але Україна, між іншим, має потужні розробки, потужні технології, наприклад, ракетна програма. Україна здатна зробити ракетний меч, який зможе психологічно, знову-таки, не можу не згадати удар по авіабазі в Саках. Не стільки важливо там десяток літаків знищити. Для Росії, яка має 1500 літаків, навіть знищення нових літаків, таких як Су-30СМ або Су-24М модернізовані, які там були знищені, навіть це для Росії є такою невеличкою, в принципі, втратою. Але психологічно це надзвичайний удар, тому ми кажемо, що Україна, яка здатна зробити ракети, а вона здатна зробити ракети. Тут саме в Дніпрі у нас було розроблено 12 найкращих світових балістичних ракет, причому дальністю аж 12 тисяч кілометрів. То ми вважаємо, що і зброєрі це підтверджують, що вони готові зробити ракети дальністю принаймні 500 кілометрів. Якщо Україна матиме таких ракет пару сотень, то можна собі уявити, наскільки психологічно можна змінити ситуацію, і риторика Кремля буде зовсім іншою. Цього тижня з портів Одеського регіону виходили кораблі з українським зерном. Від початку дії угоди понад десяток суден вивезли майже 400 тисяч тонн збіжжя на понад мільярд доларів. Прибутки самих аграріїв насправді доволі скромні, адже надто велика частка у собівартості постачань припадає на логістичну складову. Тим часом внутрішні ціни на зерно аномально низькі. Через брак обігових коштів незасіяними можуть залишитися мільйони гектарів земель і, як наслідок, мільярдні втрати. Про те, як мінімізувати такі ризики, ми поцікавилися у заступника голови Всеукраїнської аграрної ради Дениса Марчука. Розкажіть, чи можна сподіватися на досягнення тих показників в експорті, на які розраховує українська влада? Думаю, на це очікує не тільки українська влада, на це очікує все аграрне суспільство і взагалі економіка країни, тому що це довгоочікуваний процес, який зайняв багато часу, але нарешті з 1 серпня пішли кораблі з наших південних портів. Власне, з першого дня війни, коли були заблоковані порти, ми як країна почали значно менше експортувати,
а відповідно, значно менше коштів почало надходити в економіку країни. Більше того, сільгоспвиробники в найбільш важливий період часу під здійсненням посівно-весняних кампаній втратили обігові кошти. Так само ці обігові кошти не було зараз під час літньої кампанії збиральної, але перший крок, який був зроблений в рамках Стамбульської угоди і підписаної між Україною, Турцією, ООН, і те, що експорт запрацював, звичайно, цінюється позитивно. Більше того, ми вже констатуємо про вихід 12 човнів. І найбільше побоювання навіть було не з того, що як кораблі підуть, чи буде забезпечена безпека, тому що безпеку гарантували українські військові. Побоювання в сектору було, чи будуть надалі, скажімо так, заходити і фрактуватися нові кораблі, щоб грузити вже не ті кораблі, які стояли з лютого чи з березня місяця, а ті, які будуть заходити і фрактуватися вже на нових контрактах. На сьогоднішній день є вже заявки, там порядки, як зазначає Міністерство аграрної політики, більше 10 таких заявок. Тому це вселяє надії на, скажімо так, налагодження експорту, хоч і поступово, через Чорне море. Тому що це дуже важлива магістраль. До воєнний період 5 мільйонів щомісяця ми там вигружали. І, звичайно, в цих умовах, коли в нас працює логістика через дорогу, мається на увазі вантажне перевезення, залізнична дорога і річкові порти, додатковий імпульс з розвитком і відкриттям експортів морських портів дасть можливість надолужити нам втрачені можливості під час війни. Тому за рахунок тих логістичних маршрутів, які я сказав, плюс те, що ми можемо сьогодні будемо вигружати морем, за місяць-півтора ми зможемо вийти на довоєнний період часу. Тому що логістикою по морю сьогодні, в найближчий час, можемо здійснити порядка 1,5 мільйона, якщо все буде вдало. Трошки пізніше може вийти до 2 мільйонів. А логістика через залізну дорогу, автомобільні шляхи і річкові порти за липень вже нам дала можливість вигружати 3 мільйони тонн. Тому в сукупності це є дуже хороший і показник для подальшої роботи. Наскільки здешевшала логістика для українських аграріїв та трейдерів? Ну, на жаль, не доводиться констатувати, що логістика зараз значно зменшилася, а логістика залишається бути дорогою. Знову ж таки, це пов'язано лише через те, що пропозиція через морські коридори, вона є не ще такою великою. Тобто це поступові кроки. Звичайно, якщо воно буде розвиватися, то і пропозиції через море буде більше. Звичайно, що буде здешевлюватися логістика через там дорогою чи через річкові порти. До воєнний період часу там аграрії витрачали на логістику 20-30 доларів, а з початку війни логістика займає порядка 200 доларів від ціни. Самі розумієте, тут фактично економіки тоді займатися цим бізнесом немає. Тому, скажімо так, зараз ще конкретних змін в цьому напрямку, на жаль, не відбувається. Ціни на логістику так само залишаються дорогими. Ми очікуємо на пришвидшення руху кораблів через Чорне море, яке, звичайно, призведе до того, що пропозицій буде більше по перевезенням. І таким чином, можливо, ми зможемо знизити найближчий час тоді затрати на логістичні витрати. Чи вдається домовитись зі страхувальниками, які розраховують на додаткові гарантії? Ну, бачите, те, що кораблі вже починають реєструватися в рамках Координаційної ради в Стамбулі, тобто вони готові заходити на територію України, відповідно, є певні сигнали з боку компаній, які займаються страхуванням суден, що вони готові це виконувати. Тут більше навіть важливо політичне рішення, тому що ми повинні розуміти вже, під час війни, скільки ми отримали допомоги з боку наших європейських партнерів, Сполучені Штати Америки, і розуміючи, наскільки є важливим сьогодні експорт з території України зернових для того, щоб стабілізувати цінову позицію на продовольство, для того, щоб уникнути можливих процесів з голодом тих країн, які потребують українського збіжжя, я думаю, що знайдуться ті компанії, вони вже знайшлися, які своїми страховими полюсами покриють роботу суден, які будуть заходити на територію України. Тому я думаю, що ці судна, які вже зареєструвалися, вони мають ці такі гарантії. Так, вони значно дорожчі, тому що питання безпеки зараз ключове. Але, як показала практика, 12 кораблів вийшли, вони направилися в свої пункти, де мають розгрузити зерно. Тобто все відбулось правильно, в рамках безпеки, тому надалі, чим більше буде суден, тим більше вирівнюється ситуація по здешевленню, мається на увазі саме страхування. Які перспективи збільшення прибутків українських аграріїв?
Власне, побоювання нікуди не знизилися, і навіть за початком повномасштабного експорту в найближчий період часу нам не доводиться говорити про якийсь заробіток. Тобто аграрії будуть виходити на можливість часткового погашення своїх боргів, свого кредитування, виплату заробітних плат, виплати власникам паїв. Тобто тут фактично лише стоїть питання, наскільки ми зможемо зберегти бізнес, скільки підприємств закриється, а скільки залишиться працювати на плаву. Тому що вже зараз ми можемо констатувати, що в осінню посівну кампанію порядка там 30% підприємств території України, на жаль, не зможуть зайти повною мірою працювати. Це через те, що дійсно всіх півроку вони фактично працюють збиток. І в цих умовах, скажімо так, повстати із там розправити крила дуже важко буде, і більш-менш будуть, скажімо так, працювати ті підприємства, які мали якісь певні заощадження, ті підприємства, які можливо мали нормальні там умови для кредитування, і фактично таким чином можуть здійснювати далі свою роботу. Або ті, наприклад, підприємства, які займаються ще тваринництвом, тому що вони, наприклад, не реалізовували чисте зерно, а переробляли зерно на молоко, грубо кажучи. Таким чином додаткові кошти якісь отримали. А так, для бізнесу на території України цей рік він не є прибутковим. Більше міру він збитковий, і буду просто рахувати по кінцю року збитків. Чи вистачить їх для того, щоб, скажімо так, входити і працювати? Якщо не вистачить тих коштів, які зароблять, значить, ну, підприємство змушене буде або припиняти свою діяльність, або на певний період, зокрема там осінньої посівної, весняної посівної 23-го року не працювати, чекати кращого періоду. Тому ці півроку вони внесли такий негатив у формування для роботи бізнесу. Ну, я думаю, це не тільки аграрної сфери торкається, але для аграрної сфери це особливо відчутно, враховуючи, що 45% валютної виручки до воєнний період саме давав аграрний сектор. Тому зараз чому важливо, щоб експорт запрацював? Щоб дійсно ми галузь не втратили. Тому що якщо галузь ми втратимо, то найближчі там 3-4 роки це буде дуже важкими для не те, що забезпечення світу продовольством, а забезпечення України продовольством. Триває загострення навколо Тайваню. У владі КНР Тайвань вважають своєю територією і розглядають можливість застосування військової сили для воз'єднання з ним. Китай проводить масштабні військові навчання поблизу Тайваню у відповідь на візит на острів спікера Палати представників США Ненсі Пелосі. Підтримуваний США Тайвань також провів військові навчання, готуючись до захисту острова від можливого нападу Китаю. Все це нам щось нагадує, чи не так? Як впливає на політику США щодо України останнє загострення навколо Тайваню? Чи посилить тиск США на Росію і як довго витримає її економіка? Про це Роман Цимбалюк бесідує з нашим власним кореспондентом у Сполучених Штатах Ярославом Довгополом. Привіт і слава Україні! Слава ЗСУ! Так, в рамках нашого чудового проєкту «По цимбалах» з Романом Цимбалюком нам треба терміново відправитися в місто Вашингтон. Це одна з найважливіших столиць для України в нашому героїчному протистоянні з російським загарбником. Зараз зі мною на зв'язку власний кореспондент агентства «Укрінформ» Ярослав Довгопол. Ярослав, привіт! Вітаю, героям слава! Так, зрозуміло, що так, ну від Сполучених Штатів об'єктивно багато чого залежить. І тут, наскільки я зрозумів, вся планета, не тільки Сполучені Штати, дуже ретельно відслідковували зовсім нещодавно літак Ненсі Пелосі, яка летіла на Тайвань. Зрозуміло, що з Ненсі все гаразд, вона повернулась і так далі. Але, як то кажуть, вражень залишилось дуже багато. І, мабуть, головне питання, воно дуже просте. Оця це загострення навколо Тайваню. Наскільки це впливає на підтримку України? Чи впливає це? Що говорять з цього приводу і конгресмени, і сенатори, ну і взагалі в Сполучених Штатах? Ну, де-факто, після візиту Пелосі Китай посилив напруженість навколо Тайваню. І цілком можливо, що ця напруженість буде зберігатися певний час. Однак ситуація, скоріше за все, не дійде до війни, якщо тільки не трапиться чогось непередбачуваного. Одним із вірогідних сценаріїв вважається можливість створення Китаєм штучної блокади Тайваню, що потягне за собою не менші наслідки,
як глобальному вимірі, так і для України. А тепер більш докладно. Чому вважається, що війна навколо Тайваню мало ймовірна? На відміну від ситуації з вторгненням Росії в Україну, США дали чітко зрозуміти Китаю, що готові застосувати силовий сценарій для захисту демократії на Тайвані. Комуністичний Китай, хоча і вкладав роками багато засобів і в військово-морський флот, і військово-повітряні сили, він все ж не зможе зараз створити стратегічну перевагу американському флоту в Тихому океані за якісними характеристиками. Якщо говорити про кількісні характеристики, то треба зважати не лише на Сполучені Штати, але й на Японію і Південну Корею, які створили потрійний альянс у цьому регіоні. Отже, в Пекіні не вдаватиметься до самонадіяної стратегії, ну, якщо вони не вдаватимуться до самонадійної стратегії, таку, як застосував Путін, то не розпочинатимуть війни за такої розстановки сил. Далі, як Китай намагатиметься вплинути на ситуацію, якщо не військовим способом? Вже зараз військова активність Китаю обмежила і морські, і авіасполучення Тайваню зі світом. Там вони хоч проводять навчання, але все стало. Ну, крім того, з боку Пекіна вводяться інші штучні обмеження для експорту товарів із острова, як то маркування товарів і інші перепони, які просто заважатимуть руху товарів з острова і на остров. Китайські засоби масової інформації вже обговорюють можливості введення карантину, що повністю, в принципі, заблокує будь-які транспортні сполучення для острову. А Тайвань, який вважається 18-ю найбільш розвиненою економікою світу за паритетом купівельної спроможності, є найбільшим технологічним виробником комп'ютерних мікрочіпів у світі. А ми відчули, що таке мікрочіпи і наскільки вони важливі в постпандемійний період. І тут ми підходимо до глобального впливу потенційної ізоляції Тайваню. Якщо чіпи надходитимуть на світовий, якщо вони, скажімо так, надходитимуть на світові ринки в обмежених кількостях, це створить так само обмеження для виробництва більш сучасної техніки, від пральних машин, телевізорів, автомобілів до озброєння і космічних технологій. Ми бачили приклади, як російські ракети з російських ракет витягували чіпи з пральних машин. Тобто ми можемо собі уявляти, що ті самі мікросхеми можуть використовуватися для різних завдань. Більшість розвинутих економік базується саме на сучасних технологіях, і тому це буде великим ударом по глобальній економічній системі. Якщо вона і так потерпає від наслідків пандемії і війни Росії проти України, то в цьому випадку удар буде ще більшим. Друге, що стосується санкцій, я зараз завершу, так. Що стосується санкцій, можливих санкцій проти Китаю, для того, щоб тиснути на нього, як на Росію. Тут трошки інша ситуація. Китай відрізняється, і вплив Китаю на глобальну економіку суттєво відрізняється, ніж вплив Росії на економіку. Китай – це друга економіка після Сполучених Штатів, і його доля становить близько 17%, Сполучених Штатів – близько 24%, а Росія була 1,75%. Тобто від поставок із Китаю залежить дуже багато економік світу. Тому будь-які санкції або суттєві обмеження, накладені на КНР, матимуть дуже широкі наслідки для доброї частини, в принципі, всього світу. І це усвідомлюють і в Пекіні. Тому вихід із ситуації – це лише дипломатія і досягнення компромісів. Будь-яка війна або санкції стануть руйнівними в глобальному контексті. І тут ми проходимо, які наслідки все ж таки для України. По-перше, протистояння Заходу з Китаєм об'єктивно матиме на порядки більше вплив, ніж війна Росії проти України для світу. Тож головна увага в разі, якщо буде, можна сказати, якась гостра ситуація між Заходом і Китаєм, головна увага і ресурси Заходу миттєво перемістяться з Європою в Азійсько-Тихоокеанський регіон. Друге. В разі блокування експорту мікрочіпів, як ми вже говорили, з Тайваню,
можливості західних економік суттєво скоротяться, і це вплине на можливості виділяти допомогу Україні, в тому числі. І третє, комуністична влада в Пекіні може спробувати зробити те, чого досі не вдавалося зробити Путіну на цьому тлі. А саме розколоти єдність між Сполученими Штатами, країнами Європи і іншими країнами Західного світу. А єдність – це один із наріжних каменів у протистоянні Заходу автократії. І це зараз дозволяє чинити серйозний економічний, політичний тиск на Росію. Саме ця єдність. Ярослав, ну будемо сподіватися, що здоровий глузд він все ж таки переможе, тому що як би там не було, а Китай, Сполучені Штати, наскільки мені відомо, вони є не тільки лідерами економічними, а ще й лідерами взаємній торгівлі. І з ким ти заробляєш гроші, стріляти один в одного тільки може тільки росіяни. Ну не всі такі дурні, а власне вони тому вони такі бідні, якщо ми говоримо про світовий цей розклад. Але насправді дуже така ризикована історія. І от те, що ми тут назвали речі своїми іменами, мені здається, дуже правильно. Я хочу тебе запитати наступне. Ну, якщо з потужністю Китаю все зрозуміло, а що з росіянами? Ну, які тут загрожують ядерним тероризмом, в прямому сенсі, причому не тільки за запорізькі атомні станції, а в тому числі європейським державам, які перспективи посилення тиску на Російську Федерацію? Ну, тут ми дійсно бачимо, як кажуть на Западі, на Заході, безпрецедентні санкції з боку Сполучених Штатів, з боку інших країн Європейського Союзу. Тут мова йде про запровадження тисяч обмежень, кількох тисяч обмежень. Але тим не менше Україна і інші держави закликають Сполучені Штати, наприклад, визнати Росію країною спонсором тероризму в сподіванні, що це ще більше посилить тиск і економічний, і політичний. І в цьому питанні на адміністрацію Байдена тиснуть також республіканці, навіть демократи, включно зі спікером Палати представників Ненсі Пелосі. Вона називає це давно назрілим кроком. Сенат Сполучених Штатів, як ми знаємо, схвалив відповідну резолюцію, але в Білому домі і Держдепартаменті не поспішають із цим рішенням. І тут я хочу процитувати свіжі, так би мовити, висловлювання представника Державного департаменту буквально вчора. Йому поставилися запитання стосовно того, чи визнає Державний департамент, чи готовий, чи ні. Ось він сказав так. Відповідно до закону США, щоб визнати будь-яку країну спонсором тероризму, державний секретар повинен визначити, що уряд цієї країни неодноразово підтримував акти міжнародного тероризму. Ну, аргумент достатньо формальний. Ярославе, росіяни справилися з цим. Так. Україна неодноразово вказувала на це президент у своїх заявах. І на звірства в Бучі, і на вибіркові бомбардування інших мирних міст, і вбивства дітей, і так далі, і так далі. І подібні формулювання, до речі, лунають і в Конгресі Сполучених Штатів. Вони також підхопили і ґрунтуються на цьому у визначеннях країни-спонсора тероризму. Однак в Держдепартаменті застосовують контраргумент, що і так наклали достатньо пропорційні і безпрецедентні санкції, і що що ці санкції мають радикальний вплив на Росію. Там наводять такі цифри, що російський фондовий ринок втратив уже третину своєї вартості, інфляція зросла на 20%, а імпорт товарів до Росії з усього світу може впасти на 40%. Тобто це такі драматичні цифри, якщо говорити про економіку країни, яка не потерпає від війни, наприклад, як Україна. Отже, чому Державний департамент уникає офіційного проголошення Росії країною-спонсором тероризму? Тут кілька причин. Перша і найголовніша – це те, що запровадження такого статусу для Росії змушує Сполучені Штати вводити паралельні санкції проти країн, які підтримуватимуть ділові відносини з Російською Федерацією. Держдеп вважає, що зараз не всі союзники, зокрема в Європі, готові і мають можливості переключитися із закупівлі російських енергоносіїв на альтернативні. Ну, от для прикладу, в червні Європейський Союз схвалив шостий пакет санкцій проти Росії і Білорусі. В ньому сказано, що ЄС готовий повністю відмовитися від імпорту
всієї російської нафти і нафтопродуктів, однак поетапно. У період від 6 там, до 8 місяців вони писали, а для деяких країн, таких як Хорватія і Болгарія, виключення можуть встановити до кінця 2023 і 2024 років. Тобто, якщо США зараз включать Росію в список країн-спонсорів тероризму офіційно, це суперечитиме і так дуже крихкому плану відмови Європи від російських енергоносіїв. А це означає, що по економіці ЄС буде завдана колосального удару, і це поставить під сумнів єдність Європи і Сполучених Штатів, про яку ми вже говорили, наріжений камінь у протистоянні з Росією. І крім того, підтримка, яку країни Євросоюзу зараз надають Україні, також опиниться під питанням у разі економічних складнощів для Європи. Не тільки Європейського Союзу, а для всіх країн Європи. Да. Ярослав, дивись, ну зрозуміло, що російська економіка, як би там не було, вона затухає, і це все про це говорять власне цифри. І ми, українці, не маємо тут ображатися ні на Сполучені Штати, ні на Європу, проговорюючи те, що слабкі санкції. Можливо, можливо, але вони руйнують російську економіку зараз. Так ось ще хочу тобі задати одне питання. От зрозуміло, що тренд такий. ВВП буде скорочуватися, ділова активність в Росії буде скорочуватися. Можливо, це не вплине прямо зараз на хід війни, але тим не менш. От в Штатах як оцінюють цю потужність? Скільки залишилося російській економіці для того, щоб вони зрозуміли, що вбивати людей в інших державах не варто? Ну, якщо коротко, це залежить від того, наскільки жорстко будуть виконуватися навіть ці вимоги, ті санкції, які були вже введені. Я позавчора розмовляв з професором Єльського університету, який очолював дослідження стосовно того, як санкції впливають на економіку Росії. І основний висновок цього дослідження був такий, що російська економіка вже зазнає серйозних складнощів. Попри те, що курс рубля не впав, попри те, що кремлівська влада заявляє, що готова пережити тиск у війні на виснаження, так би мовити. Висновки такі, що остаточний крах економіки Росії – це питання часу, яке залежить від трьох чинників. По-перше, перший чинник – необхідно якомога сильніше ізолювати Росію від зовнішньої території. І тоді або її економіка зазнає швидкого колапсу, або вона вдасться до васальної моделі, тобто економічної і політичної залежності від іншої країни, наприклад, Китаю. Як, наприклад, від Китаю на 90% зараз залежить економіка Північної Кореї. Другий чинник – важливо, щоб санкції США, ЄС і інших країн поєднувалися з добровільними діями приватному сектору. Тобто понад 1000 західних компаній уже залишили Росію, і це позбавило суттєвих надходжень російського бюджету. Однак попри санкції там досі залишаються деякі виробники, наприклад, німецькі, там Walter AG, це компанія, яка виробляє металорізальні інструменти, і вона продовжує працювати з такими підприємствами, як Росатом, Роскосмос, Алмазантей, які вже під санкціями. Ну і інші виробники є. І третій чинник – це те, що під час оголошення нових санкцій необхідно зосереджуватися на їх секторальних діях. Отже, наскільки швидко впаде російська економіка, на думку економістів, з якими я розмовляв, здебільшого залежить від дотримання цих трьох чинників. Висновок такий, що коли немає економіки, не буде і умов для існування режиму. І це вже доведено історією. Ми протистоїмо окупантам, що несуть нам «руський мір». Тим часом сам цей руський мір багато років вкорінювався у нашому житті. І викорінити його вельми непросто. Одесити, наприклад, і вся Україна обговорює, як позбавити Одесу Катерини, тієї, що імператриця у вигляді пам'ятника. Президент Володимир Зеленський у відповідь на петицію, яку підтримали понад 25 тисяч громадян щодо знесення пам'ятника Катерині ІІ в Одесі, запропонував Одеській міськраді розглянути це питання відповідно до її компетенції. Своїми думками щодо ситуації довкола пам'ятника російській імператриці ми попросили поділитися професора Одеського національного університету імені Мечникова, доктора історичних наук Тараса Гончарука.
Ми бачимо назву цього пам'ятника. Це пам'ятник імператриці Екатерини II. Це суто імперський пам'ятник. Перший його варіант було встановлено в 1900 році тут, на Катеринівській площі. Я нагадаю, що сама площа має назву Катеринівська, бо тут мала бути церква Святої Катерини. Вона навіть працювала в дерев'яному вигляді, але потім у міста на початку 19 століття не було грошей, і церква була розібрана. Пізніше тут був фонтан, потім тут лише 22 роки стояв оцей пам'ятничок, який зображує Катерину. Цікаво, що на цьому пам'ятнику. Зверніть увагу, що Катерина стоїть на турецькому прапорі. Це, звичайно, неподобство. Коли, так би мовити, відновлювали цей пам'ятник, побоялися зробити півмісяць. І неясно, на якому ж власне прапорі стоїть Катерина. Цікаво, що от в неї в руках такий сувій з написом «Городу і порту бить». Насправді таких слів в указах про Одесу за часів Катерини взагалі я не зустрічав. Це абсолютний фейк. Пам'ятник цей складається в тому числі з автентичних фігур Зубова, Дерибаса, Деволана і Потьомкіна, щоправда, трішки пошкоджених. Вони були незаконно винесені з Одеського історико-краєзнавчого музею. І загалом слід, звичайно, повернути цей пам'ятник до історико-краєзнавчого музею. Бо, по-перше, Катерина ніколи не була в Одесі, вона має дуже опосередковане відношення до Одеси. І Одеса не була заснована, звичайно, за часів Катерини. Це давнє місто, яке відоме ще з часів Русько-Литовської держави, тобто це Кочубіїв, це Хаджибей, потім перейменований на Одесу. А по-друге, звичайно, це ворог українського народу і це символ Новоросії. Я знаю, наскільки чув, що дуже сприяв встановленню цього пам'ятника сумнозвісний мер Москви Лужков і таким чином мітили Новоросію. В Тирасполі пам'ятник Катерини, в Сімферополі пам'ятник Катерині. Планували вони в Дніпропетровську, в Дніпрі зробити пам'ятник Катерині. І, власне, от в Одесі. Це було зроблено вже за роки незалежної України. Нагадаю, що сама скульптура Катерини – це абсолютний новоділ. Ніякої історичної цінності вона не має. Я думаю, що вона має повернутися там, де вона стояла тривалий час, повернутися до Одеського історико-краєзнавчого музею. А тут цілком логічно було б заново, до речі, тут неодноразово освячувалася церква, відновити невелику церкву Святої Катерини, яка тут, власне, мала бути. Як казали сучасні вже козаки, поки тут не буде церкви, це місце буде, так би мовити, завжди непокоєне, так мовити. Тут були пам'ятник Карлу Марксу, тут, ну, Бог знає, що тут було, і потім потьомкінці. Власне, як історик вважаю, що тут слід повернутися до того, що тут було від початку, до церкви Святої Катерини. Наш кореспондент поцікавився, коли ж в Одеській міськраді розглянуть питання про знесення пам'ятника російській гнобительниці української свободи. Там відповіли, що треба все попередньо обговорити та узгодити. За словами речниці міськради Наталії Мальцевої, листи президента України щодо пам'ятника лише надійшли до мерії. Війна невпізнанно змінила нашу країну. Змінила наші думки, наші мрії і, зрештою, наш побут. Як може, приміром, згодитись на війні звичайна сантехніка? Просто труби? Не скажіть. В Мукачеві волонтери, наприклад, виготовляють із сантехнічних труб перископи для ЗСУ. Як вам таке? Завдяки цим дешевим у виробництві і ефективним у використанні приладам можна лишатися недосяжним для снайперів і стежити здалеку за пересуванням ворога. На Закарпатті команда волонтерів під керівництвом Максима Адаменка виготовляє перископи із пластикових сантехнічних труб та відправляє їх військовим на фронт. Собівартість одного перископа з монокуляром, що наближує зображення в 16 разів, 500 гривень – це найдешевша пропозиція в Україні наразі. До того ж, для військових їх передають безкоштовно. Для того, щоб закуповувати комплектуючі для виробів, Адаменко заохочує свою аудиторію донатити на перископи. Виготовляють їх у Мукачеві за допомогою команди волонтерів, котрі за годину роботи можуть зібрати понад 50 оптичних приладів. Раніше робили більш дешеві варіанти, які комплектували звичайними дзеркалами. Згодом, коли спробували доєднати до нього збільшувальний окуляр, військові перестали замовляти дешевші варіанти з простими дзеркалами, тому тепер робимо тільки такі. Наразі з Максом працює понад 10 мукачівських волонтерів. Збираються раз або два на тиждень, у залежності від військового замовлення. Перископи не продають, тільки передають у підрозділи за попереднім замовленням. От ще одна прикмета воєнного часу. Та ще одне свідчення винахідливості українців, так би мовити, на актуальну тему.
На Запоріжжі аграрії виходять у поле у бронежилетах, які виготовляють з автомобільних ресор. У Запорізькій області на підконтрольній Україні території від ворожих обстрілів вигоріло понад 200 гектарів ланів. Ворог прицільно гатить по полях, аби аграрії не могли зібрати вже вирощений врожай. Через загрозу артобстрілу рятувальники звернулись до керівників агропідприємств, аби вони забезпечили своїх працівників касками та бронежилетами. Директор агрофірми, що знаходиться на Вільнянщині, видав комбайнерам бронежилети власного виробництва. Їх зробили з автомобільних ресор. Відео знайшли в інтернеті. Власник агропідприємства каже, що ресори для броників збирали всім селом. Виготовили їх не лише для себе, а ще й передали понад 200 штук на передову бійцям. Комбайнери виходять в поле у звичайному цивільному одязі, але щойно в мобільному телефоні вмикається система оповіщення, кожен має вдягнути бронежилет. Аграрій також зазначив, що за час війни по їхньому господарству вже було 4 прильоти. Після кожного обстрілу землероби викликають рятувальників, ті знешкоджують боєприпаси і потім на поле виходять комбайнери. На сьогодні майже 70% області знаходиться в окупації, але фермери запевняють, Україна буде з хлібом. Збройні сили України мають перемагати на фронті, а аграрії – на полях. Радіють українці і бояться москалі. Так відбувається щоразу, коли на окупованих Росією територіях стається бавовна. Цього тижня вона дісталася і Криму. Поблизу Новофедорівки було чутно вибухи та детонацію снарядів. Окупанти не на жарт злякалися, а соцмережі просто шаленіли від кількості мемів на цю тему, за чим уважно спостерігала моя колега Ольга Лісовська. Привіт-привіт! Або, як ми любимо казати, добрий день, everybody! Так, цього тижня соцмережі вибухнули мемами про бавовну у Криму, а ще сперечалися, чи залишати Булгакова у шкільній програмі, та сміялися з фото Медведєва. Та про усе по черзі. А ця бавовна в Криму тепер кому? У вівторок, 9 серпня, у Криму на військовому аеродромі у Новофедорівці пролунали вибухи. Міноборони Росії спіною у роті взялося переконувати, що аеродром ніхто не обстрілював, а просто чомусь відбулась детонація боєприпасів. Вибухи викликали паніку в окупантів, поклали край пляжному сезону на півострові, а українцям подарували справжню ейфорію. Міністерство оборони України одним з перших відреагувало на пожежі на території аеродрому Саки і нагадало про правила пожежної безпеки та заборону куріння у невстановлених місцях. А далі користувачі соцмереж підхопили цю хвилю. Жартували про гарячі тури в Крим, цитували рядки гурту «Бумбокс» у новій інтерпретації та висловлювали сподівання, що наступний у черзі – Кремль. Після вибухів у Новофедорівці мережею почали ширитися фото та відео, на яких видно, як російські окупанти масово втікали з півострова, утворивши величезний затор на Кримському мосту. Одним з найбільш вірусних стало відео, на якому росіянка ридає на камеру, утікаючи з Криму. «Вообще не хочу їжати залушти. Я привикла здесь, как в своєму домі жили». Та інші скиглені істоти, що жила на чужій землі, а тепер відчула справжні страждання. Пережила кількагодинні затори під час втечі. Це бойовий гусак Джунсонюк, створений талановитою майстриною Наталією Дремлюгою спеціально для наших читачів. Він довго шукав свого нового власника і після нашого конкурсу врешті його знайшов. Переможцем розіграшу, який ми проводили у наших соцмережах, став Леонід Сахан з Волинської області. До речі, у коментарях пан Леонід написав, що наступним хотів би побачити іграшкову копію очільника Миколаївської ОДА Віталія Кіма. Можливо, пані Наталія прислухається до такого побажання і порадує нас новим іграшковим героям. А Джунсонюк вже зовсім скоро відправиться до свого нового власника. Гамності Інтернешнл, або ще одна дієва організація. Міжнародна правозахисна організація Amnesty International звинуватила Україну в порушенні законів війни. Там вважають, що українські військові у спробі відбити російське вторгнення наражають на небезпеку цивільне населення, створюючи бази і розміщуючи озброєння у житлових районах, у тому числі у школах і лікарнях. Ця заява неабияк обурила українців, адже вона
перекладає відповідальність із агресора на жертву та дискредитує ЗСУ, які щодня захищають свій народ. Шкода, що така організація, як Amnesty International, бере участь у цій кампанії з дезінформації та пропаганди, написав радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Водночас громадський діяч Сергій Стерненко іронічно зазначив, що, можливо, організація також закличе Україну не чинити супротив злочину геноциду, адже це засмучує росіян. Політики, медійні особи та звичайні користувачі писали про свої емоції щодо цієї скандальної заяви. Розчарування, гнів та відчуття «я вже нічому не дивуюся» у численних дописах. А як же Булгаков? Керівник управління загальної середньої та дошкільної освіти МОН Юрій Кононенко заявив, що у програмі зарубіжної літератури залишаться письменники, творчість яких або вони самі тісно пов'язані з Україною. Таке рішення зустріло у суспільстві велику хвилю нерозуміння, адже, за словами народної депутатки Інни Совсун, Міносвіти вирішило проігнорувати рішення професійної спільноти та громадську думку. Дійсно, як же діти обійдуться без творів українофоба Булгакова, неможливо уявити, написала вона. Депутатка зазначила, що Булгаков був переконаний монархіст і великодержавець, засуджував усі національно-визвольні рухи в Російській імперії. І про поляків, і про українців відгукувався як про якісь незрозумілі мови, держави, непотрібні дикі люди, через які велика Росія-матушка впала перед більшовиками. Тож вперте булгакофільство Міністерства освіти України, на її думку, вже починає непокоїти. Булгаков, Короленко, Кузнєцов тощо залишаться як народжені в Україні. Чому це не розповсюджується на Юліоша Словацького і Джозефа Конрада та Шмуеля Агнона? Питання зайві, зазначив письменник Антон Санченко. Погляд у світле майбутнє Ерефії. У соцмережах висміяли російського політика Дмитрія Медведєва, який спостерігав за військовими навчаннями через закритий бінокль. У мережі активно розмірковували, скільки ж треба було випити для такого професіоналізму. Світові зірки продовжують підтримувати Україну у боротьбі з російською агресією і пліч-опліч стоять із нашими музикантами на культурному фронті. Британський рок-гурт Coldplay під час свого концерту в Брюсселі виконав разом із Святославом Вакарчуком пісню Океану Ельзи «Обійми». Користувачі, звісно, дуже раділи такій колаборації і дякували музикантам за їхню позицію. Фейки та наративи російської пропаганди – це відбірна маячня для промивання мізків. Щоб у них повірити, треба взагалі вимкнути функцію мислення у своїй голові. Та все ж ми маємо розуміти, про що співають солов'ї, аби захистити себе від дезінформації. Давайте дізнаємось, чим відзначились пропагандисти цього тижня. Вітаю, панство! Розберемо кілька помітних наративів та фейків кремлівської пропаганди. Але брати цю маячню в голову нормальній людині не треба. Тому покликали штучний інтелект. Американський актер Стівен Сігал посетил Донбас. В частности, он побывал в СИЗО в Еленовке. Тут содержались военно-пленные из Мариуполя азовцы. Телеведущий Владимир Соловьев в своем телеграм-канале рассказал, голливудский актер лично увидел доказательства, которые подтверждают причастность Киева к массовому убийству собственных военных. Приконливо. Не треба міжнародної комісії, не треба Червоного Хреста. Беруть червонопику зірку, яка вже давно не зірка. Всі звуть його просто «Солов'їний послід». Крута верть, якісь металеві шматочки, ось вони докази злочинів українських неонацистів. Колись у бойовиках Сігал грав борця з терористами. Сумно, що тепер сам став на бік терористів. Сигає і буде сигати, де не кажуть. Режиссер Никита Михалков в своей программе «Бесогон ТВ» рассказал о российском герое. Это экс-заключенный Константин Тулинов. Первый свой срок условный он получил в 16 лет. За ним последовали реальное – грабеж, наркотики и несколько арестов. И вот весной 2022 года Тулинов согласился принять участие в войне в Украине. Тут и погиб. Михалков сказал, что Тулинов знал, за что можно умереть.
Своим поступком он хотел искупить прошлую жизнь. Цей бісогон дурить голову, як самогон. І похмілля буде важким. Колись притомна людина, актор, режисер, а тепер пишається, як російська влада в пошуках гарматного м'яса нишпорить по тюрмах. І там спокушає злочинців їхати в Україну. Але для Росії це норма. Раніше той самий Тулінов катав своїх співкамерників у СІЗО, вибивав покази для адміністрації, але про це Михалков промовчав. Хто зна, може він тепер ще й кіно зніме про цього героя, а може і сам його зіграє. От уже й кінопроба є, здається, вдало. Після взривів в Кримській Новофедоровці Міноборони Росії сообщила, во вторник на территории военного аэродрома Саки на площадке хранения произошла детонация нескольких авиационных боеприпасов. В результате взрыва никто не пострадал. Авиационная техника не повреждена. В качестве основной причины ЧП рассматривается только нарушение требований пожарной безопасности. Позже местные власти уточнили, что все же пострадали 9 человек, в том числе двое детей. А также есть один погибший. Пожар локалізован, виставлена 5-кілометрова зона ограждення. От так виглядає невелика детонація кількох боєприпасів. Дві грибовидних бавовни, типу гриби звідси, і ніхто не постраждав. Ой, ні, було виправлення, 10 постраждалих, серед них двоє дітей. Пробачте, а що робили діти на військовому аеродромі? І навіщо виставляти 5-кілометрову зону огорожі, якщо там все так легко обійшлося? Не вміє російська пропаганда злагоджено брехати. Багато що вміє, а цього ніяк. Та нам яка різниця? Аби тільки недопалки на російських авіабазах не кінчалися. Прилітали куди треба і коли треба. Прилітали, прилітали і ще раз прилітали. Як справи у нашого Сашка Зінченка у новому клубі? Та чи змогла анаконда Дар'я Білодід повести нашу збірну на вершину Чемпіонату Європи з дзюдо? Також дізнаємося у нашого міжнародного гросмейстера Андрія Баришпольця, як він поступився на виборах президента ФІДЕ. Вітаю, друзі, з вами Діана Кондратюк. Настав час поговорити, що насправді діялось у світі спорту. Спортивний початок серпня видався на славу, але ми з вами не будемо вдаватись до сухого статистичного аналізу, а ласуватимемо найсмачнішим. Будемо виокремлювати дійсно важливі речі і допомагатимуть нам у цьому насправді знаючі експерти. В Англії почав запалювати новоспечений футболіст Арсеналу Олександр Зінченко. За українця заплатили небагато, немало 30 мільйонів фунтів. І схоже, що він уже почав відпрацьовувати цю солідну суму. На рахунку Зінченка – асист у матчі з Crystal Palace. Загалом Зіна виглядав так, ніби грає за канонірів із моменту появи славнозвісного фото. Українська анаконда Дар'я Білодід тим часом взяла участь у чемпіонаті Європи з дзюдо. І на рахунку Дар'ї – золота медаль. Більше того, збірна України стала першою у загальному заліку змагань і вкотре довела, що вміє боротися та перемагати. Перемагати на змаганнях і на полі бою. Але найбільше минулого тижня говорили про шахи. І тут не все так яскраво, як би нам хотілося. По-перше, вітаємо нашу жіночу збірну з перемогою у шаховій олімпіаді. Сестри Музичук, Анна Ушеніна, Наталія Букса і Юлія Осьмак усі разом змогли набити 18 очок і тріумфувати на олімпіаді. Важливу перемогу українок затьмарили вибори головного короля ФІДЕ. На посаду президента Міжнародної федерації шахів претендували діючий президент Аркадій Дворкович та українець Андрій Баришполець. Попри видиму підтримку громадськості, Баришполець програв. Колишній віце-прем'єр Росії, ставленик Путіна, Медведєва і інших перевертнів Госдуми, країни-терориста Дворкович, розгромно виграв вибори. 16 голосів українського міжнародного гросмейстера проти 157 у путіноїда.
Відповідь на питання, чи спорт поза політикою, уже давно відома. Спорт наскрізь просочений нею. І поки російська армія намагається стирати з лиця землі нашу країну, вбиває наших дітей та руйнує наші життя, у деяких міжнародних федераціях продовжують давати вигляд, що нічого не відбувається, і обирають до керма влади саме прихильників війни. Про ситуацію у Міжнародній шаховій федерації будемо говорити із міжнародним гросмайстром Андрієм Берешпольцем. Що спонукало вас подати свою кандидатуру на вибори президента ФІДЕ? Спонукало те, що Аркадій Дворкович намагався перебратися, і я побачив, що в нас немає реального альтернативного кандидата, і фактично я у підсумку виявився правим, оскільки всі інші кандидати або знялися в певний момент. Ну і третій кандидат, який був, він прямо після свого виступу передвиборного одразу знявся. Фактично, це просто теж підтвердило мою здогадку, що реальної опозиції всередині організації немає. І мені здавалося, що ну і фактично я так вважаю і на цей час, що дуже, дуже важливо показати, наскільки сильною є опозиція всередині федерації, наскільки, ну або скажімо, чи є вона там взагалі, чи є, чи немає. Ну, і для мене це було принципово, що ми не повинні просто так сказати, що шаховий світ сприймає Аркадія Дворковича як президента як норму, і що тут навіть немає чого обговорювати. Бо насправді це дійсно ну, великий репутаційний виклик для федерації, так і для шахістів по всьому світу. Аркадій Дворкович, які відносини у вас із ним? Ви спілкувались раніше? Які його дії вказують на те, що ФІДЕ знаходиться під контролем Росії? У мене немає з ним ніяких ні контактів, не було. Я з ним не був знайомий. На самому турнірі я відмовився з ним розмовляти і ну і фактично навіть і непрямих контактів ніяких не було. А що вказує на те, що я фактично переконаний, чому він пов'язаний з Кремлем? Бо він був фактично 20 років дуже високопосадовим політиком в Кремлі. Він фактично був правою рукою Дмитрія Медведєва і. Зараз, не дивлячись на те, що він на західну пресу каже, що він повністю розірвав всі свої контакти з Кремлем, в це дуже важко повірити, оскільки, знову ж таки, після багатьох років на таких високих посадах казати, що дати два інтерв'ю і це на цьому закінчилося, це дуже важко повірити. Ну і більше того, він був головою Ради Сколково до березня цього року. І так само він, може, і до сьогоднішнього дня залишається в інших радах, наглядових радах. Ми цього не знаємо достеменно. Ми тільки знаємо, що ось у червні Путін своїм наказом виключив його з однієї з наглядових рад, там, з одного університетів, здається. Ну, це не так важливо, насправді, але, скажімо так, в глобальному зрізі тут не виникає сумнівів, що в нього політичні зв'язки залишилися. Ну, більше того, саме його переобрання, воно дуже необхідно, перш за все, Росії. І це ми бачимо одразу з заяв і президента Російської шахової федерації, який привітав фактично одразу. Так само і Пісков привітав, теж недовго думаючи. Тобто, і очевидно, вони вітали з таким посилом, що таке впевнення переобрання, воно показує, що немає спортивної блокади Росії у світі. Ну, хоча насправді це теж такий собі фарс, бо навіть всередині ФІДЕ і те неможливо на даний момент проштовхнути ідею повернення російської і білоруської збірної до змагань. Те, що Міжнародну шахову федерацію знову буде очолювати росіянин, вплине якось на наших спортсменів. Як ви вважаєте, чи допустить Дворкович до змагань своїх земляків? Я почну, мабуть, з другої частини. Тут справді йому важко це буде зробити, оскільки на нього так само всередині і фіди шахового світу дивляться. І тут так само є поки, ну, ця думка, вона тільки з'явилася, що ось, можливо, в якийсь момент шахова федерація може прийняти рішення про повернення збірних в якомусь форматі.
Наскільки я знаю, поки що погоджено було рішення одразу на другий день після виборів, що цим рішенням буде займатися спеціальна комісія, яку зроблять, яка буде вивчати рекомендації МОКу. Ну, тут теж ми побачимо, як це все буде розвиватися. Важко сказати, знову ж таки, як це все буде. Стосовно Дворковича, тут йому цю ідею відкрито просувати теж дуже важко, оскільки він фактично втримався в своєму кріслі на риториці того, що він, ну, як він каже, що він засуджує війну, хоча, знову ж таки, він оминає називати речі прямо своїми іменами, він не засуджує путінську агресію, він ніде не казав, що те, що робить Путін, це неприйнятно, він просто каже, що війни – це погано. І тому ми побачимо, як це буде розвиватися далі. А як це вплине на наших спортсменів, тут важко поки сказати, ну, теж побачимо. Чому більшість делегатів проголосувала саме за Дворковича? Світ підігрує Росії? Ну, тут теж варто зазначити, що, на жаль, просто це різна перспектива, як ми дивимося. Насправді, цей шаховий світ Міжнародної Федерації, він досить закритий. Ну, це фактично свого роду такий собі приватний клуб. І насправді, коли я от починав боротьбу всередині, тобто мені одразу ставало зрозуміти, що і так надії було не так багато. А всередині, очевидно, стало, що шансів взагалі немає, оскільки у Дворковича колосальний адміністративний ресурс, тобто фактично вся федерація, вона працює на його переобрання. Ніхто не зацікавлений в тому, щоб він був зміщений з посади. І, знову ж таки, йому дуже допомагає його риторика. Він особисто підходить до всіх і каже, що, ну, насправді, він проти війни, він вважає, що це жах, що відбувається в Україні, він вважає, що те, що робить Росія, це погано. І багатьох це переконує. Але що переконує ще більше, це, ну, скажімо так, прямий і непрямий підкуп і делегатів, і, ну, і взагалі це цей колосальний адміністративний ресурс, і колосальна кількість грошей, яка витрачається на передвиборну кампанію. Тому те, що відбувається зсередини, дійсно тут, от, скажімо, шахові федерації, вони теж керуються власним меркантильним інтересом. І вони, як ви бачите, небагато федерацій, вони взагалі ставлять для себе питання, чи це морально прийнятно для нас, як для шахового світу, перебирати російського політика на тлі повномасштабної агресії Росії. Які ваші подальші дії? Ви просто залишите це як факт, чи ж будете намагатись все ж змінити ситуацію? Ну, тут, скажімо так, що найвпливовіше, що може змінити ситуацію, це накладення на Дворковича санкцій. І, в принципі, він досить близький є до цього. От буквально тиждень тому, 2 числа, американське казначейство наклало санкції на Сколково, якраз керівником фонду якого був Дворкович до березня цього року. Якраз за аргументацією того, що Сколково дослівно протягом десятиліть приймало участь у військових розробках, ну, будь-якого гатунку, і ракети, і танки. І фактично тут казати, що Дворкович не мав до цього стосунку, теж тут досить важко. Але на даний момент йому майстерно вдається уникати санкцій. Він продовжує казати, що це було все в минулому, зараз він не має до цього стосунку, він тільки є президентом Міжнародної федерації шахів. Тобто, безумовно, це найдієвіший механізм. І, в принципі, це так само розуміють і Національні федерації шахові. І багато хто з них голосував, ну, може, не багато, але, очевидно, певна кількість голосували, розуміючи те, що, ну, добре, вони йдуть на цей репутаційний ризик, але, ну, хай воно так і буде. Тобто, ось якось так. І якщо будуть санкції, ну, тоді Дворкович, він це неодноразово заявляв і публічно, і в приватних розмовах, він тоді буде йти відставку, і тоді будуть перевибори. І до приємного. Жіноча збірна України вдруге в історії стала чемпіонками шахової олімпіади. Цей успіх дає надію в щасливе майбутнє українських шахів? Безумовно. Ну, тут, скажімо, що українські шахи завжди були одним із провідних у світі. І це дуже приємно, що наша жіноча збірна в такі важкі часи вибирала золото.
Це важлива перемога, як і для українських шахів, так і так взагалі для всіх українців. І тут немає ніяких сумнівів, що надія на світле майбутнє є. Це на щастя, певною мірою окреме питання від шахової політики і Міжнародної шахової федерації. Дякую, пане Андрію, за те, що долучились до розмови і змогли розкласти все по поличках. Андрій Берешполець, міжнародний гросмайстер, сьогодні був гостем нашої програми. Я ж прощаюсь із вами. Любіть спорт, бережіть себе та вірте в Збройні Сили України. Чи впливають зорі на наше життя? Хтось каже «так». Іншими словами, прислухається до астрологічних прогнозів. Хтось дуже сумнівається та хіба що іронізує на цю тему. Ведучий нашої наступної рубрики каже «так». Астрологія – це не релігія, і віра чи невіра в неї сенсу немає. На ній можна розумітися чи не розумітися, як і в будь-якій галузі знань. Тож, якщо ви вірите в зірки та розумієтесь, вірогідно, вам буде цікаво, що віщують зорі навіть не комусь з нас, а цілій державі – Україні. Якщо ж не вірите, просто пропускайте цю тему та присвятіть кілька хвилин чомусь іншому. Просто помилуйтесь тими ж зорями. Іноді треба відводити погляд від землі до зірок. Вони того варті. Вітаю. Я журналіст «Укрінформу» Володимир Ільченко. Нагадаю, що в астрології є напрямок, який вивчає суспільство, великі соціальні групи, нації, тенденції на ринках. І він називається «Мунданна астрологія». Від латинського слова, не подумайте нічого поганого, «мундус» – «всесвіт». Методів прогнозування в астрології безліч. Коли відомий час появи країни, ми можемо будувати так звану натальну карту на момент її народження. Для прогнозу враховуємо транзити планет, тобто їхній рух в режимі реального часу по небу та кути, які вони утворюють з небесними тілами, зафіксованими в натальній карті. Сучасна Україна народилася, як відомо, 24 серпня 1991 року о 18-й годині, коли Верховна Рада проголосила державну незалежність. Таким чином, Україна за гороскопом Діва, її місяць перебуває у Водолії, висхідний знак на горизонті, так званий асцендент, у Козирогу. У другій половині лютого цього року, коли почалося повномасштабне російське вторгнення, транзитна планета Сатурн, яку традиційно вважають зловісною, утворила напружений кут в квадрат 90 градусів із Плутоном в натальній карті України. Сатурн символізує державу загалом, Плутон – руйнацію, смерть великої кількості людей, кардинальні зміни, трансформації. Відносини транзитного Сатурна і Плутона в карті України давно привертають увагу астрологів. Саме проходження Сатурна по Плутону збіглося з початком російського вторгнення 2014 року. І зараз триває напружена взаємодія цих тяжких планет у вигляді квадратури. З лютого по травень Сатурн віддалявся від точного аспекту. Далі через його ретроградний рух напруга почала поступово посилюватися, і це триватиме до початку листопада. До кінця листопада цей аспект припинить свою дію. Отже, період, який розпочався в лютому, закінчиться в листопаді. Це може означати завершення фази воєнного протистояння, яка окреслюється періодом з лютого по листопад. Але крім цього великого плюса, маємо жирний мінус в інших комбінаціях, які теж чинять тиск на ситуацію в Україні. Той самий зловісний Сатурн проходить по натальному місяцю України і утворює опозицію, теж напружений аспект 180 градусів, до групи планет Юпітер, Венера, Меркурій, що скупчилися біля Сонця. Місяць символізує народні маси, група планет торкається різних сфер життя, суспільства, економіки, культури, ідеології, комунікацій. Задіяні перший і сьомий доми, тобто нація загалом і відносини з ворогом. Опозицію утворюють також транзитний Нептун і натальний Марс, транзитний Уран і натальний Плутон на вершинах 4 та 10 домів. Ці кепські аспекти діятимуть до кінця 2023 року і означають напруження в усіх сферах суспільного життя всередині країни і зовнішнім ворогом. Також кардинальні світоглядні зміни, несподіваний поворот подій. Таким чином, зірки кажуть нам про тяжкий період до кінця наступного року.
Водночас маємо великий плюс. Усі ці події розгортаються на тлі тривалого періоду, що позначений сприятливим аспектом 120 градусів між Ураном і Нептуном. Ці планети тісно взаємодіють у натальній карті України, перебуваючи у з'єднанні біля асценденту, отже аспект між ними є вагомим і, очевидно, символізує нашу перемогу. І це все на сьогодні. З вами був Анатолій Сірик та інформаційно-аналітична програма «Насправді». Бережіть себе і будьте на стороні правди.